8 виборчих дільниць по всій Україні не змогли відкритися о 8 годині ранку. Запізнення перевищило 2 години. Про це повідомив глава Нацполіції Сергій Князєв. Зокрема, у Чернігівській області на 2 дільницях передавалися документи через зміну у складі комісії. Ще на 2 серед членів комісії виникли суперечки. Також Князєв зазначив, що на дільниці у Миколаївській області не встигли надрукувати бюлетені, а у Житомирській запізнився голова комісії. У Донецькому регіоні на одній з дільниць було зіпсовано контрольні листи для вкидання в урни. На іншій в останній момент вирішили переобрати голову комісії. В Одеській області усі 1444 дільниці розпочали свою роботу вчасно. Утром, как положено по закону, не ранее, чем за 45 минут до начала голосования, мы открыли заседание, кворум комиссии был, проверили целостность ленты на сейфе с бюллетенями, все было в порядке. После этого опломбировали, осмотрели урны, бросили контрольные листы, выдали бюллетени членам комиссии, которые их должны выдавать избирателям, списки избирателей, выдали бюллетени для голосования по месту нахождения, то есть, ну, так называемое голосование на дому. И ровно в 8:00 мы открыли участок, первые избиратели уже пошли голосовать. На данный момент нарушений не зафиксировано, все идет в законном порядке, в штатном режиме.